Чинна президент Бразилії Джилма Русеф залишиться у кріслі на другий термін. У другому турі президентських перегонів вона здобула майже 52% голосів виборців. Свою виборчу кампанію бразильська залізна леді збудувала на обіцянках боротись з корупцією і інфляцією. В своїй промові після оголошення попередніх результатів голосування президент запевнила, що чутиме голоси бразильців та запровадить зміни, яких впродовж понад року вимагали учасники масових протестів. За суперника Русеф, правоцентриста Айсіо Невеша, свої голоси у другому турі віддали 48,5% виборців. Політик визнав свою поразку та привітав Русеф з тріумфом. Голосування у Бразилії відбулось за допомогою так званих електронних урн. Завдяки цій автоматизованій системі підрахунку бюлетенів остаточні результати готові до оприлюднення через кілька годин після закриття дільниць.